Томаківська опорна школа. Тут навчаються 546 учнів. Це мешканці райцентру та семи навколишніх сіл. Триває капітальна реконструкція будівлі вперше від початку експлуатації з 70-х років. У цьому році в опорній школі буде повністю закінчений навчальний корпус. За проєктом передбачається новий фасад, дах, вікна та двері. Заміна комунікацій, внутрішнє оздоблення та протипожежна сигналізація. Виконана покрівля з утепленням з ПВХ-мембраною, виконаний утеплений фасад, виконаний весь внутрішній демонтаж стяжок, штукатурок. Всі стіни і поли готові під оздоблення. І оздоблення вже розпочалося. Реконструкція об'єкту розпочалась ще навесні 2018 року. Але через зупинку фінансування тодішньої обласної влади роботи зупинили. Більше 500 дітей залишились без школи. З відчаю разом з батьками вони записали відеозвернення. А як? Не в своїх кабінетах навчатись, де парти і стілець нам стали чужими. І квіти на вікнах, і класний куточок, якими у школі своїй дорожили. Нове керівництво області відреагувало на звернення одразу. Будівництво було відновлене. Наразі на об'єкті щодня працює близько 50 робітників. Дах замінили та утеплили, зробили і новий парапет. Разом з утепленням фасаду почали внутрішній ремонт у класах та коридорах. Плануємо в цьому році закінчити всі будівельні роботи, електромонтажні роботи, зовнішнє опорядження і віддати цей комплекс місцевим жителям для того, щоб діти навчалися і отримували радість від збудованої, відремонтованої школи. Після закінчення та облаштування навчального корпусу діти зможуть вже займатися у рідній школі. Другим етапом реконструкції стане оновлення їдальні та спортивної зали. Підрядники обіцяють найближчим часом нам здати навчальний корпус. Якщо в нас буде здано навчальний корпус, але ще ми не будемо мати змоги навчатися в спортивному залі, у нас є спортивні майданчики, дуже хороші. Якщо не буде зовсім готова їдальня, ми готові заключити угоду із школою номер 2. В школі є автобус і будемо мати змогу підвозити дітей групи продовженого дня, отримувати гарячі обіди в їдальні школи номер 2.